Про відновлення після поранень ми поговоримо з черкаським реабілітологом, фізичним терапевтом Юрієм Зайцевим. Лікар з перших днів повномасштабної війни ставить на ноги військових та повертає їм якість життя. Вітаю, пане Юрію. Скажіть, будь ласка, тож наскільки збільшилась потреба в фізіологах-терапевтах порівняно з періодом до 24 лютого 2022 року? Фізичних терапевтів, реабілітологів, ерготерапевтів, терапевтів по мовленню і так далі, їх буде надалі потрібно все більше і більше і більше. Збільшення є, потреба є, попит є, поранених є багато хлопців, з якими потрібно працювати, потрібні руки. Але руки потрібні кваліфіковані. А тоді чи є потреба облаштовувати реабілітаційні центри? Чи достатньо просто фізіологічних терапевтів, лікарів-реабілітологів в поліклініках, лікарнях? Їх недостатньо, тому що військових багато і потрібно працювати. Приділити більше уваги, бо є поранення. Всі поранення важкі, але можна їх розділити там на більш легкі, більш важкі. І там, де важкі, то треба приділити більше уваги, більше часу, більше задіяти, скажімо так, своїх скілів, які ти знаєш, які ти вмієш. Стосовно реабілітаційних центрів, вони є в Україні, вже вони їх приймають і давно вже приймають військових, але зараз нагальне питання і потреба стоїть в кадрах. Хто буде працювати там, які спеціалісти, де їх, сказати, так би мовити, брати, і чи буде їх достатньо. А яка кількість саме у вас зараз пацієнтів? Скільки військових ви реабілітуєте, якщо ми говоримо тільки про військових? Ця цифра змінюється кожного дня. Не можна сказати, що там з понеділка по суботу там чи понеділю там тільки працюють 12 осіб. Там дуже різно. В середньому від 7 до 12-15 чоловік працюю з військовими. Тобто є військові, які в палатах знаходяться, з ними працюю, є хлопці, які приходять в студію реабілітації, там групові заняття, де більш легкі поранення, де вже відновлення вже на другому чи на третьому етапі, де в гострому періоді реабілітації, то, звісно, це в палатах. Активізуємось, розходжуємося і переходимо вже у студію реабілітації. Тут відновлення вже йде. А як довго триває цей процес? Тобто люди, які лікуються, вони проходять реабілітацію і потім повертаються до вас періодично, так? Це триває не один день, не один місяць, я так розумію. Так, у нас реабілітація і в гострому періоді, в другому, в третьому періоді, на етапах завершення реабілітації. Хтось поїхав у відпустку, повертається знову, приймаємо, кладемо в лікарню, працюємо, відновлюємо і так по етапу. Реабілітація військова, ну, на моєму опиті, скажімо так, з 22-го року я працюю з військовими, вже не з цивільними. Якщо взяти відсоток роботи, то відсотків 80 я працюю з військовими пораненими, і відсотків 20 – це цивільні. То... А ви можете порівняти роботу, до речі, з цивільними і з військовими? Це як відрізняється робота? Це два різних напрямки. Я не займався військовою реабілітацією, уже все, що здобуті навички, знання, які я маю зараз, це вже все, скажімо так, здобувалося в роботі з хлопцями. Звісно, до повномасштабного вторгнення то цікавився цією реабілітацією, але це такий напрямок в Україні, він молодий, його потрібно рухати і розвивати, так як є реабілітація, вона молода. Ми від там, я своїми колегами, з якими спілкуюсь по Україні, в Європі, в світі, ми відходимо від тієї реабілітації, якоїсь аж тієї незрозумілої, скажімо так. Впроваджуємо новітні технології, впроваджуємо новітні методики реабілітації, щоб активізація, відновлення наших хлопців була швидшою. Порівняти військову реабілітацію і цивільну, якщо цивільний, це пацієнт, скажімо так, поступає в лікарню, там золотий час
перша, друга доба оперуємо, активізуємо, розповідаємо родичам, що можна, що не можна робити, і виписуємо на відновлення. Тобто в середньому там цивільні це 5-14 днів, військові від 6 тижнів і більше року може зайняти реабілітація. Якщо говорити про якість життя, от нас який відсоток повертається до повноцінного життя? Чи залежить, від яких факторів це залежить? Тільки від фізичної, чи все ж таки моральний акцент, моральний аспект теж має значення? Всі наші хлопці повернуться до повноцінного життя. Всі. Є важкі хлопці, які там з ампутованими кінцівками, там пів кінцівки, пів руки, пів ноги, це дуже важко, але це наймотивованіші хлопці. Всі хлопці, які з пораненнями, вони повернуться до повноцінного життя, але з певними обмеженнями. Хтось з великими, хтось з більш-меншими, але до своїх сімей, до родин своїх, до свого звичного життя. Звісно, щось десь зміниться в житті, в роботі хлопців, але ну, вони повертаються до повноцінного життя. Хтось є пацієнти, які в мене, які повертаються на фронт, з якими я спілкуюсь по сьогоднішній день, там зранку ми списуємося, переписуємося. Це хлопці, ну, наймотивованіші. А вам доводиться мотивувати хлопців? Як ви це робите? Звісно, але вони вже мотивовані. Це люди, які захищають нас. Я сам від них мотивуюся, від цих людей. Це, знаєте, як наші боги, це ЗСУ. Звісно, мотивую. У мене спілкування з пацієнтами, ну, скажімо так, немає такого, як лікар, пацієнт, там, реабілітолог, пацієнт. У нас дружні відносини. Ми переходимо цей поріг, скажімо так, і простіше відновлюватися. Коли там заходжу в палату, там доброго ранку, то як спав я, там і хлопці лежать, десь хтось лежачи з апаратами зовнішньої фіксації, де в ньому не можна рухатися, він стоїть в кістках тазу, в стегні стоїть, і ти заходиш їм, так там даєш м'яч, там все, сьогодні граємо в футбол, там, ну так, шутимо, і це все нормально сприймається. Ну, це воно надихає, просто, розумієте. Велика честь для мене працювати з нашими бійцями. А є у вас історія, яка вас надихає найбільше, яка вас вразила, можливо, історія якогось військового? Є. У мене були хлопці, двоє військових, однакові майже поранення, кінцівки обидві до коліна. Права кінцівка до коліна ампутована була. Ліва була також поранена, там зробили наші лікарі операцію, прооперували, активізували і відправили їх на протезування в інше місто. І коли ми займалися, то ми, як мені, ну, звісно, я там обережно ставився, але він каже: Анатолій, давай роби так, щоб ми грали в футбол, і ми будемо грати з тобою в футбол. І коли він стояв на ходунках, це засіб для пересування, на одній нозі, і каже: ну, бери м'яч і бий мені м'ячем. У мене на задньому фоні є рама, тренажер, там я стояв на воротах, і він мені прям бив м'ячем. Ну, це було на руках, як на брусьях, він підтягувався і здоровою кінцівкою бив м'яча. Це ці люди, вони надихають, просто надихають. Так, така справді, от такі історії надихають. Дякую вам, да, за розмову. Це недавно ця історія була, буквально там 3 тижні назад до місяця. Дякую вам за зустріч, за розмову. Про якість життя військових після поранень та їхню реабілітацію ми спілкувались із черкаським реабілітологом Юрієм Зайцевим.